А це село Кулява. Моє минуле відео було так погано чутно і перебивало через те, що я на мікрофон пальці нечайно доставив. Це селище Кулява, яке недалеко від деревні. Дивіться, влітку, тобто на весні, як усе розцвітає, ви бачите, як це красиво. Ось дивіться. От дивіться, як гарно. Отак, Олюжі, це таке, правда, гарно. От там ще, зараз. Ось, дивіться, от там, як зелено. І от зараз ми підемо туди. Ой, бляха, буха. Зараз ми підемо туди. І той. І продовжимо. Так. А що ж вам сьогодні зачитати? О. Леся Українка. Вірш. Я не знаю, як я забув вже, як він називається, але слухайте. Як мала я. Як малою я бувала, упаду собі на лихо. Так болісно, що аж по жилах розходиться. Або якось так. Я була мала і горда, щоб не плакать, я сміялась. Ну, а зараз... Коли стала я доросла, гіркі сподівання і розкрадені мрії. Тепер стала я доросла, щоб плачу я, щоб не сміятися. Це був вірш Лесі Українки. Я його трішки давно читав. Так що я його толком не знаю. Якщо мене. Я покажу своє на лице на 10 підписників. Ось ще зараз в цьому відео мене чутно, надіюся, мене чутно. Я розкажу ще один вірш. Ну, не вірш, а баладу уже тепер. З української літератури. Ну, не баладу, оповідь, здається. Про маленьку дівчинку. Коротше, ну, не коротше, одним словом. По українське одним словом. Слухайте. Була собі маленька дівчинка, яка дуже любила казку про русалочку. І закохалася, вони приїхали зі своєю родиною, в неї був братик Ростик. Вона закохалася в одного хлопчика. І її сестра її матері виходила жаміж. Їй довірили дістати коралі. Червні коралі. А вже потім вияснили, що вони червні. Слухайте, то як його. Одним словом. Ці коралі червні. І шафа, з яких вона витягала коралі, теж червні. Одного разу вона залізла в шафу. Сіла там разом з фотографією, яку їй дала її двоюрідна тітка. І перенеслася в минуле, в той час, коли ця фотографія була зроблена. 3 дні до того, як її тітка зустрілася з чоловіком, з яким той, як його,
яким збирається одружуватися. А другу половину історії чекайте на другому уроку. Всім бай-бай! Goodbye! Auf!